Ізраїль та Хамас домовилися про припинення вогню. Угода була досягнута за посередництва Єгипту. Як довго триматиме перемир'я, поки невідомо. Представники палестинських угруповань заявили, що не порушать його першими. Міністр оборони Ізраїлю Авігдор Ліберман заявив, що не підтримує припинення вогню. Ескалація між Ізраїлем і палестинцями почалася на наступний день після того, як у секторі Газа загинули 7 палестинців і 1 ізраїльський військовий. Тоді в обидва боки були випущені сотні ракет. Загинуло 5 мирних жителів. В Ізраїлі під обстрілами опинився південь країни. Тамтешні жителі влаштували акції протесту проти перемир'я з палестинцями, назвавши його капітуляцією уряду.